Ти знаєш, є тимчасова зміна, це величезна увага, якої раніше не було. Ми чесно думаємо, як зробити так, щоб вона не паралізувала роботу нашої організації. 10 грудня буде Нобелівська промова. У мене мало би бути 2 місяці, щоб її написати, але часу немає. Буду писати її у перервах між роботою. Це для нас шанс, як українським правозахисникам і правозахисницям, під час війни за свободу утвердити в майбутнє якісь сенси. З усвідомлення, що несправедливість, вона тут і зараз. Це були шкільні роки, і я вивчала історію України, і якось раптом усвідомила, що Василя Стуса вбили тоді, коли мені було 3 роки. Тобто це якесь зло, яке не з середніх віків, а отут, зараз, в моєму житті. Це величезно мало вплив на мене. В той момент я почала заходити в дисидентське коло. Я познайомилася з українським дисидентом, філософом, письменником Євгеном Сверстюком. Він взяв мною опікуватися, і, власне, я зростала в цьому дисидентському колі. Тому органічно вирішила, що я буду вступати на юридичний факультет для того, щоб боротися з несправедливістю. Центр громадянських свобод, всі 15 років, які ми працюємо, покладається на залучення людей до правозахисної роботи. Тобто більшість роботи, яку ми робимо, це не вузька група якихось експертів, це люди, які підставляють своє плече і борються за звільнення політичних в'язнів, моніторять справи Майдану, надавали правову допомогу під час Революції Гідності. Наші найвідоміші ініціативи – і Євромайдан СОС, і ось цей напрям документування воєнних злочинів, і кампанії на захист політв'язнів «Let my people go», «Save Олег Сінцов», «Prisoner's Voice» – це все ініціативи, які зростали і вибудовувалися на тому, що люди підставляли своє плече і разом з нами це робили. Наступний віховий етап – це, здається, 2010-2011 рік. Справа в тому, що коли організація була створена, першими проєктами це були освітні проєкти. Це були освіта і просвіта в сфері прав людини, демократії. Я сама виходить з молодіжного руху, і, власне, ми багато працювали з молоддю. Але на той момент я поєднувала роботу в Центрі громадянських свобод, а також свою професійну юридичну практику. Я працювала в банківській сфері, ну і бачила собі так життя, що от я якби заробляю і працюю в комерційному юридичному бізнесі і паралельно щось роблю хороше для суспільства, для утвердження свободи і прав людини. А 2010-2011 рік, я вам нагадаю, це роки, коли Янукович почав вибудовувати централізовану вертикаль і придушувати будь-які прояви інакодумства. Я можу згадати, як в Херсоні 2 студентів, проти них відкрили кримінальну справу за те, що вони повісили фотографію президента Віктора Януковича і з інформацією про те, що він колишній ув'язнений. І справа була відкрита спочатку за поширення панічних настроїв серед населення. І це б виглядало дуже смішно, якби в Херсоні вони не могли знайти адвокатів, які би не боялися їх захищати. Тобто це був такий період утвердження авторитарного режиму. Я зрозуміла, що це час, ну, треба приймати рішення. Ну так, звичайно, хотілося бути успішною в очах батьків людиною, які завжди хотіли, щоб я була забезпечена. Я з бідної сім'ї, тому от зрозуміло було їхнє бажання, щоб я була юристкою, це хліб. От, але треба робити те, до чого тобі підказує серце, в тому, в чому тебе покликання. Я жодного разу не пожаліла, що я пішла з юридичного бізнесу і присвятила своє життя захисту прав людини. Третій, я би назвала, це момент ключовий для всієї країни, це Революція Гідності, коли українці вийшли на захист свого демократичного вибору, дуже простого і зрозумілого, за право будувати країну, в якій права кожної людини захищені, суди незалежні, уряд підзвітний, а поліція не б'є мирні студентські демонстрації. І в цей момент ми створюємо Євромайдан СОС,
це правова інфраструктура протестного руху, бо всі 3 місяці протестів, 24 години на добу, ми надаємо правову та іншу допомогу людям, яких переслідує цей режим у різних областях країни, не тільки в Києві. От і на кінець Революції Гідності, коли колишній президент Віктор Янукович тікає до Ростова, у нас база даних 16 тисяч запитів про допомогу, які ми опрацювали. Знову ж таки повторюю, тільки тому, що нас тоді підтримали і до Євромайдан СОС приєдналися кілька тисяч людей по всій країні. І ми були першою правозахисною організацією у світі, бо тоді ще ні місії ООН, ні місії ОБСЄ не існувало, які відправили мобільні групи в Крим, в Донецьку, в Луганську область дивитися, що там відбувається, і фіксувати це. Зараз це виглядає доволі органічно, але я чесно зізнаюся, в лютому 14-го ми не розуміли, що почалася війна. Ми почали фіксувати викрадення, катування, сексуальне насильство, вбивства цивільних людей, порушення сфабриковані кримінальні і адміністративні справи, різні форми політичних переслідувань, тиску на кримсько-татарський народ на окупованому півострові. І от з цього у нас виникла система документування, які ми 3 роки займалися прицільно через роботу мобільних груп. Після повномасштабного вторгнення спільно з Українською гельсінською спілкою, Харківською правозахисною групою і кількома десятками регіональних організацій ми створили всеукраїнську мережу документаторів. Це ініціатива «Трибунал для Путіна». Вона покриває сіткою всю країну, навіть окуповані території. Інформація, яку ми збираємо, вона унікальна. Вона не просто з відкритих джерел. Ми на місцях працюємо, де ці злочини вчиняються, і фіксуємо свідчення і інші види доказів. І зараз у нашій спільній базі 21 тисяча епізодів воєнних злочинів. Ми досі не задокументували все. Навіть на Київщині. І, на жаль, це робота вдовгу, бо є типи злочинів, які відкриваються пізніше. Ну, наприклад, сексуальне насильство. Люди, які пережили сексуальне насильство, вони можуть почати говорити через роки, а можуть ніколи про це не згадати. Ну і масштаб вчинення злочинів, він величезний. От один із адвокатів, з якими ми співпрацюємо, він опитує людей, які повернулися із російського полону, цивільних, які були вивезені в Курськ, в Брянськ, в СІЗО. От вони зараз повертаються, і він з ними говорить. Я придумала методику, яку назвала скринінг. Ну, тобто, ніби є скринінг хвороби, от і зараз ми скринімо ці воєнні злочини, дивимося, яку форму вони набирають. Ми звернулися до людей з тим, щоб вони залучилися до документування воєнних злочинів. Незалежно, є у них досвід роботи в юридичній сфері, чи знають вони міжнародне гуманітарне право. Це проста технологія, 5 питань, треба записати на них відповіді і передати нам разом з контактами людини, яку вони опитали. А вже ми і наші експерти, експертки розберуться детальніше і зрозуміють, з ким треба сконтактувати для більш детального інтерв'ювання по всім міжнародним стандартам. І ми почали швидко отримувати десятки відразу з перших днів таких повідомлень, і ми бачили, як себе проявляє ця хвороба. Ми фіксуємо зараз умисні знищення житлових будинків, школ, садочків, шпиталів, розстріли евакуаційних коридорів, підводів з гуманітарною допомогою, цих, які пробиралися, намагалися прорвати оцю ізоляцію міст і містечок, які російські війська штурмували. Ми фіксуємо викрадення, катування, вбивства і страшні інші злочини проти цивільного населення на окупованих територіях, на територіях, де йдуть бої. І все це призводить мене до думки, що Російська Федерація, вона воєнні злочини використовує для того, щоб через біль зламати наш спротив. Це метод ведення війни.
І я можу пояснити, навіть такий є приклад з соціологічний експеримент, чи то психологічний експеримент, точніше сказати. Я не пам'ятаю, він доволі жорстокий, яку тварину брали для цього експерименту, але суть була в тому, що її катували струмом, коли вона намагалася поїсти. Тобто, як тільки буде собака, як тільки собака хотіла поїсти, її відразу били розрядом струму. Це призвело до того, що ця бідна тварина прийняла рішення помирати в муках від голоду, але не намагатися вижити. І оцей феномен назвали вивченою безпорадністю. От у мене враження, що Росія намагається над нами, над українцями, провести от в масштабах країни цей жахливий психологічний експеримент. Тобто через біль зламати наш спротив, тобто зробити нам так боляче, щоб ми просто не могли опиратися. Вона прорахувалася з українцями, і ми це 8 місяців переконливо демонструємо. Але чому вона взяла такий розрахунок? Бо десятиліттями Росія використовувала війну як метод досягнення геополітичних інтересів, а воєнні злочини як метод цю війну виграти. Давайте згадаємо Чечню, Грузію, Молдову, Малі, Сирію, Лібію. Ніколи Росія не була за це покарана. Це призвело до ситуації, коли вони використовували хімічну зброю проти цивільного населення у Сирії. І знову їм це зійшло з рук. І тепер вони думають, що вони можуть робити все, що вони хочуть, і лишатися безкарними. Одна із завдань важливих Центру громадянських свобод і наших партнерів в ініціативі «Трибунал для Путіна» – розірвати це коло безкарності. Не тільки для українців, але й для інших людей у світі. Зробити так, щоб Путін, Лукашенко та інші воєнні злочинці були покарані. Я говорю про те, що ця війна має геноїцидальний характер. І я свідома того, що геноцид – це найтяжчий міжнародний злочин, його називають crime of crime, і його дуже складно довести в міжнародних судах. Тому що ти маєш не просто надати переконливі докази там, вбивств, зґвалтувань, знищень певної етнічної групи або групи за якоюсь іншою знакою. Ти маєш вказати ось цей геноцидальний намір, що все це було зроблено, щоб цю групу знищити. Але на цей геноцидальний намір нам вказує риторика вищих політичних і військових посадових осіб Російської Федерації. Та, коли Путін або Медведєв, або Шойгу, або інші говорять, що українці мають зникнути, ну, це все фіксується, це не залишається просто так в інформаційному просторі, тому що все це вказує на план, який російська держава має проти українців. Так само ми можемо подивитися на те, що відбувається на окупованих територіях. От я на цьому тижні мала зустріч онлайн, говорила із вчителями з окупованого Бердянська. От перше, що зажадали від них російські військові – це віддати їм підручники з історії, ну, щоб вони їх знищили. Ось знищити народ можна через стирання ідентичності, через заборону мови, через переписування історії, через привиття їм чужої культури. Давайте згадаємо оці перевезення дітей в Російську Федерацію, ці перевиховання, оці фільтраційні табори або ці табори для навчання українських вчителів за російськими стандартами. Давайте згадаємо, що спочатку з'являється російський танк, а потім бігборд з Пушкіним, який говорить, що це ісконна руська земля. Да? Ну, тобто, нам є що представити. Звичайно, це не буде легко, але у нас, окрім нових окупованих територіях, які зараз звільняють українські збройні сили, є території, які знаходилися в окупації 8 років. Я маю на увазі Крим і частину Луганської, Донецької областей. І ми можемо в динаміці подивитися і показати, як йшов цей процес стирання української ідентичності. Я була в Києві з лютого
місяця і лишалася, як і багато хто інший в Києві, коли російські війська намагалися нас оточити. І вперше я поїхала в адвокаційні робочі поїздки за кордон в травні тільки цього року. Я була в 6 країнах, я спілкувалася з вищими посадовими особами, з провідними журналістами, з аналітичними центрами, з дипломатами. І я не побачила запиту на справедливість. Я побачила запит на мир. І мир – це, звичайно, важлива цінність. Але я говорила, історія нашої частини світу, де намагається домінувати Росія, вона переконливо доводить, що немає стійкого миру без справедливості. Ми живемо в 21 столітті, у нас є нові технології для документування воєнних злочинів, які раніше люди під час Другої світової війни помріяти не могли. Кожен телефон і ці фото і відео, які зараз люди роблять, вони можуть слугувати в майбутньому, можливо, дуже суттєвими доказами на певних процесах. Тобто, з точки зору документування, ми зробили величезний крок. А от з точки зору зміни розуміння, що життя кожної людини – це цінність, і ми не маємо пріоритети визначати, ми маємо забезпечувати справедливість для кожної людини, незалежно від того, чи це відомий волонтер, журналіст, громадський діяч, священник, чи це звичайний фермер. Да? Тобто кожна людина заслуговує на справедливість, незалежно від того, мова йде там про сотню справ, чи про, як в нашому випадку, десятки тисяч. Оце наше завдання. І от коли ми змінимо наше мислення, я зараз говорю не про українців, а загалом про міжнародну спільноту, коли ми оце гасло, що людина – це найвища цінність, зробимо практикою, тоді ми точно знайдемо спосіб, як забезпечити цю комплексну стратегію правосуддя. Я не маю жодних сумнівів, що Путін опиниться перед міжнародним судом. Історія переконливо свідчить, що авторитарні режими падають, а їхні лідери, які вважали себе безкарними, опиняються перед судом, якщо доживають. Це, в мене в цьому немає жодного сумніву. Звичайно, це було дуже неочікувано. За процедурою Нобелівський комітет має повідомити, подзвонити і зробити цей дзвінок. І вони звернулися до моєї колеги, і та дала їм телефон виконавчої директорки. Очевидно, що вони не казали, що ми хочемо вам повідомити про премію. Це було подано як робота, якийсь там освітній проєкт. І, власне, я отримала дзвінок від нашої виконавчої директорки Олександри Романцової. Вона сказала, що за 2 хвилини буде оголошення Нобелівської премії миру, і ми будемо номінантами. І я так, я кажу, а треба розуміти, що в цей момент і я, і вона знаходяться в Варшаві. Ми їдемо з різних робочих заходів в Київ. Ми спеціально домовилися їхати разом, щоб в дорозі ще багато цього пропрацювати, обговорити. І ми на валізах рухаємося з різних точок на вокзал. І я, перше, у мене величезне здивування. Я кажу, це не жарт. От через 2-3 хвилини починає вибухати телефон, я розумію, що це не жарт. І я думаю, а як нам не запізнитися на потяг? Власне, це був такий дуже цікавий день, тому що ми сіли в потяг, ми верталися додому, зв'язку не було, купа людей намагалися додзвонитися, запитати, що ми в цей момент відчуваємо. Я можу сказати, що я зараз відчуваю. Я відчуваю величезну відповідальність. Бо Нобелівська премія миру під час війни – це величезна відповідальність, і це унікальна можливість зробити наш голос видимим. Я розумію людей, які говорять про те, що це в жодному разі не має бути повторенням цього радянського наративу про братні народи. Власне, ми зараз проти цього боремося, і моя позиція доволі чітка. Росія – це агресор, Білорусь – це агресор. Вони ведуть проти нас геноїцидальну війну. І ми боремося за свободу в усіх її сенсах.
за свободу бути вільною державою, за свободу бути українцями, розвивати свою мову, культуру, за свободу, зрештою, мати свій демократичний вибір. І платимо за це дуже дорогу ціну. Тому ці емоції, ну, мені зрозумілі. Але ця історія про інше. Це історія про людей, які багато років співпрацюють, захищають права людини в нашій частині світу і опираються цьому людожеру, який намагається знову домінувати. Це історія про наших колег, з якими ми 8 років витягуємо українських політичних в'язнів. Тому що знайти, де їх утримують, відправити туди незалежного адвоката, щоб він пробився, відправити члена спостережної комісії в якомусь регіоні до людини, яку піддають катуванням або переводять в ШИЗО. Це все роблять наші колеги, робили всі ці 8 років. І, власне, за це їх заборонили, їхню діяльність в Російській Федерації. Ну, очевидно, таке їм визнання дали. Вони це роблять під тиском, під переслідуваннями. І всі ці роки називали речі своїми іменами, війну війною, а агресію агресією. Світ змінився, і нам, як міжнародним правозахисним організаціям, міжнародним гуманітарним організаціям, як, наприклад, Міжнародний комітет Червоного Хреста, треба теж змінюватися. Що я маю на увазі? Давайте згадаємо, що після початку вторгнення міжнародні організації евакуювали своїх співробітників. По суті, вони виконали свої протоколи безпеки і вважали, що вони абсолютно праві. Але вони були створені для того, щоб бути з людьми в небезпеці і захищати їхні права. Потім українці витягували людей з-під завалів, пробивалися з гуманітарною допомогою, проводили ці евакуаційні коридори під обстрілами, яким теж не давали ніяких дозволів на вивезення цивільного населення із міст і містечок, які були під осадою. Це робили люди, тому що міжнародним організаціям потрібно переглянути свою роботу дуже чесно. І вони мають працювати не на стандарти, протоколи безпеки, якісь внутрішні процедури, а на ідею. А ідея може вимагати порушувати протоколи безпеки. Вона може вимагати порушувати оці бюрократичні процедури. Ну, коли людям потрібна вода зараз, а ти, оскільки ти маєш дотримуватися підзвітності і прозорості, маєш провести тендери, тобі треба 3 тижні. Ну, через 3 тижні вода не буде потрібна, бо не буде куди її вести, кому її вести. І треба мати сміливість сказати, що для нас ідея важливіша. Я людина, яка робить те, в що вірить, і мені не потрібна мотивація, щоб продовжувати свою роботу, але, звичайно, коли ти працюєш багато років з людським болем, це складно. Бо, перш за все, ми люди. І навіть я людина з досвідом і документування воєнних злочинів, і знанням вже багатьох історій, які пропустила через себе за ці 8 років війни, чесно скажу, що не була готова до такого масштабу. Мені здається, є речі, до яких не можна бути готовими. Ну, тому що це щось нелюдське, це щось за межею. Але силу додають люди. Бо, знову ж таки, ці драматичні часи дають можливість нам, українцям, проявити свої найкращі риси. По суті, коли ти дивишся, як звичайні люди роблять надзвичайні речі, ти розумієш, що зараз у нас, як у нікого, є право сказати, що ми дуже гостро відчуваємо, що значить бути людьми. Я, напевно, згадаю історію, я чому її згадую, бо вона з таким елементом драматичності – це історія людини, яка допомагала евакуювати цивільних із Чернігова. І колону розстріляли, і мені розказували, що ось то… рідні цієї людини збирали мішечок, те, що залишилося від тіла. І це
для мене історія, вона про те, що вона не тільки про біль, який ми зараз переживаємо, і вона не тільки про мужність, вона про те, що ми всі стоїмо на плечах наших попередників, вона про те, що ми несемо величезну відповідальність, і вона про те, що ми зараз боремося за те, щоб залишити таку країну нашим дітям в спадок, щоб їм не доводилося проходити через наші випробування. Нам треба пам'ятати, за що ми боремося. Ми боремося не тільки за території, ми боремося за людей і ми боремося за наші цінності. А у війні є величезний виклик стати дзеркалом сторони, з якої борешся. Нам треба пам'ятати, перемогти Росію і перетворитися самим на неї не має жодного сенсу. Це складний виклик, але його треба пройти.